Иосифовна, родилась я в Украине. Войну 22 июня 41 года встретила под бомбежкой в Киеве. В Бабьем Яру погибли мои родственники. 24 февраля 22 года я опять встречаю в Киеве под бомбежкой и обстрелами. Путин, забирай свои войска и убирайся с Украины. Мы хотим мира! Ми хотим мира! Олег Якович Бідір народився 1940 року в місті Києві. Мої родичі загинули в Бабьому Яру 1941 року. Тепер я сижу в бомбосховищі і на мене сипляться вражі бомби. Путін забирається геть з Києва і з усієї України. Ми хочемо миру! Лукаш Тамара Олексіївна, 1939 року народження. До війни жила у Києві, корінна київлянка. У червні місяці почалася війна. Моїх усіх по маминій лінії євреїв забрали євреїв у Бабій Яр. І всі загинули там. Сьогодні я зустрічаю також у Києві, але вже в цьому році це страхіття страшне. Путін, щоб ти був здох, покинь нас, покинь, сволоч нас, щоб ми тебе не бачили і не чули, хто ти і що ти. Ми хочемо миру. Ми хочемо миру.